случае ночного вагу суспільства до питання анексії Російської Федерації нашої території Автономної Республіки Крим. Наш комітет виступив, враховуючи колосальну серйозність цього питання. Наш комітет виступив з ініціативою розсекретити документи того періоду. На сьогоднішній день відповідними компетентними службами таке рішення прийнято. І на наступному комітеті ми предоставимо для вивчення і аналізу документ засідання РНБО. Це засідання, це доповіді нашої прикордонників на той момент. І це доповідні звіддані нашої служби розвідки. 90% співробітників Служби безпеки, яка згідно законів та Конституції України є головним інструментом протидії таким речам, це були або агенти ФСБ, або люди, які співчували цим. Це буде говорити про те, що такого інструменту в захисті національних інтересів України, як СБУ, на момент анексії Криму, практично не існувало завдяки зусиллям Януковича, його якименків та інших міжнародних злочинців.